Тетяна Яценко – вимушена переселенка з Луганської області. Нині оформляє державну допомогу на себе та дитину. Скільки грошей має отримати, точно не знає. Але говорить, кожна копійка на рахунку. Приїхала до Вінниці 3 місяці тому. Небайдужі люди допомогли знайти житло в гуртожитку. Ну, квартиру було, да, тяжело знайти, але теж по той же причині дуже багато біженців, тому тяжело. З середини жовтня у територіальних прозорих офісах приймають переселенців з зони АТО. Тут вони мають зареєструватись, лише за цієї умови одержать допомогу від держави. Люди працездатного віку, то їм нараховується допомога 442 гривні, якщо це люди непрацездатного віку, то 884 гривні. Допомога призначається не більше, як на 6 місяців. І також вона не повинна, сукупний дохід цієї допомоги не повинен перевищувати 2400 гривень. Лише у Вінниці таку допомогу може отримати майже 2000 людей. Щоправда, не всі бажають офіційно повідомляти про своє переселення. Біля 900 родин – це те, що ми офіційно маємо такі дані, 1920 чоловік, але ми знаємо про те, що не всі мають бажання реєструватися по різним причинам. Хтось боїться за свою безпеку, але тих, які зареєстровані, все, що в межах нашої компетенції, ми, звичайно, їм допомагаємо. В розпалі нині і оформлення субсидій по спрощеній системі. На них претендують понад 20 тисяч вінничан. По 4 тисячам заяв компенсації вже призначили. Раніше було довше, тепер в зв'язку з новим приміщенням, все, як говориться, по-новому. Середній розмір субсидій у нас виходить 300 гривень. В минулому році це був 120 гривень. Тобто субсидія значно зросла, і ви знаєте, що у нас є нова постанова, затверджені соціальні нормативи, і немає того, що було раніше, да, коли пенсіонер сплачував 10% обов'язкової плати, а працюючі сплачували 15%. Цьогоріч записатись на прийом до спеціалістів прозорих офісів городяни можуть і через інтернет. Такий же спосіб – подати заяву на нарахування субсидії. Щоправда, наразі можливістю скористались трохи більше 1000 людей. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».